Дорогі побратими та посестри, сердечно вітаю вас з величним святом Воскресіння Христового. В цей славетний день Син Божий подарував людству звільнення від тягаря гріхів та зла та перехід до світу добра, смиренності, любові. Сьогодні Ісус Христос ствердив перемогу життя над смертю. Він показав людству, що найстрашніші біди, труднощі та навіть сама смерть можуть бути здолані щирою вірою в Бога та силою Духу. Саме віра зараз допомагає воїнам на передовій захищати наш український дім від російського агресора. Боже заступництво тим, кому у цей день замість церковних дзвонів свистять кулі ворога, і вічна слава тим синам України, які загинули в боях, захищаючи нас з вами. Нехай же Бог дарує Україні благодать, мирне небо та злагоду нашому народові. Бажаю усім українським родинам здоров'я, душевного тепла, затишку та добробуту. Зі святом Великодня! Христос Воскрес!